Шановні журналісти, шановні телеглядачі, хочу звернути вашу увагу на те, що цього тижня, у вівторок, парламент проголосував в першому читанні закон про державний бюджет України. Хочу сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ми не голосували за цей бюджет, за цей документ, тому що він, на нашу думку, є абсолютно антисоціальним, антиукраїнським документом, який дає тільки перспективу і взагалі можна розрахований на посилення поліцейської держави і на забезпечення діяльності чиновників. В тому ж час простий український народ, простий українець буде від того тільки страждати, і соціальне становище їх погіршиться. Щодо макроекономічних показників, хочу сказати наступне. Цей бюджет не передбачає жодного росту, там міфічне зростання ВВП 3%, цього не буде. Минулому році теж нам про це розказували, в кінцевому результаті ми побачили сьогодні, що це порядка 1,5%. Більшість з них це кошти, це інфляційні кошти, які просто всю цю дохідну частину з'їдають. Ріст інфляційних цін за цей рік сягнув порядка 40% і більше. Ми бачимо, що суцільна інфляція, яка прогнозувалася на рівні 11%, на цей рік склала близько 20%. На цей рік вони запропонували інфляцію прогнозовану 7%, а лише курс знецінення національної гривні – це практично 15%. Ми розуміємо, що на кінець року ця інфляція буде становити більше 20%. Тому практично всі ті підняття заробітних плат, підняття пенсій, прожиткового мінімуму, воно нічого для людей не буде варте. Адже 50 доларів – сьогодні мінімальна пенсія – 1452 гривні, а прожитковий мінімум – 1700 гривень. Це говорить про те, що більше 5 мільйонів, майже 6 мільйонів українців перебувають за межою бідності, а згідно даних ООН – це 60%. І зрозуміло, що такі люди практично залишилися наодинці з жорстоким світом і не можуть сьогодні собі елементарних речей придбати, не можуть купувати ліки, адже ми бачимо стрімке зростання всіх цін. Нам дуже прикро слухати, бачити про те, що влада розказує про децентралізацію, а насправді цього немає, тому що ми побачили недофінансовані галузі, і саме основне це медицину і освіту на місцях. Ми бачили, що сьогодні перекладається фінансування це на місцеві бюджети, на бюджети місцевих громад. Тільки 4,5 мільярда – це є щодо освіти, і 7 мільярдів, більше 7 мільярдів гривень – це щодо медицини. Сьогодні місцеві бюджети не отримують, і тому так звана децентралізація ніякої немає. Ми побачили замість того, що нам розповідали, що буде 5% не менше фінансуватися від ВВП, 5% на оборону, насправді цього немає. Сьогодні знову отримують, так би мовити, МВС, більше 60 мільярдів, Генеральна прокуратура збільшилася фінансування своє на 12%, НАБУ, інші правоохоронні органи, в кінцевому результаті СБУ і так далі. А такі галузі, як освіта, медицина, недофінансовують. Тому ми побачили так само несправедливий розподіл фінансування, в тому числі чиновницького апарату. Сьогодні, вдумайтесь, цифра, на 163% збільшилось фінансування Кабінету міністрів. Збільшилося, на жаль, фінансування Верховної Ради на 40%, адміністрації президента і так далі. Тобто чиновники в черговий раз дбають лише про себе, а про український народ ніхто не хоче думати. Тому «Свобода» категорично засуджує такий бюджет, вважаючи його антисоціальним, антинародним, антиукраїнським, і ми за нього не голосували. Наші пропозиції, які ми дали, на жаль, влада відхилила. А це саме стосувалося винаповнення цього бюджету, тому що ми пропонували, де взяти гроші. Вони всі розказують, що так, ми хочемо дати всім, але грошей не вистачає. Тому ми пропонуємо ліквідувати ці всі корупційні схеми, ліквідувати цю тіньову економіку, яка сьогодні, на жаль, руйнує нашу державу. Так звані монополії, зліквідувати ту ж саму систему вивезення коштів, капіталу в офшори. І якщо би це влада зробила, підтримала ці наші законопроекти, які пропонує «Свобода», ми би додали до державного бюджету більше 150 мільярдів. Тільки законопроект про повернення в державний контроль державних лотерей дав Україні в рік більше 10 мільярдів. Але, на жаль, наш законопроект ніхто не хоче розглядати, не хочуть його вносити в сесійну залу, і ті кошти би могли би піти, звісно ж, на розвиток економіки і на соціальні потреби. Натомість влада сьогоднішній час лобіює такі галузі, як алкогольну галузь, яка навіть не підняли на рівень інфляції їхні акцизи, розуміючи, що це чистий лобізм алкогольної мафії, горільчаної і пивної мафії. Тому ми
звісно ж, не голосували за цей бюджет, розуміючи, що він є антисоціальним, і він не відстоює інтереси місцевих громад, не відстоює інтереси міст і асоціація міст, тому і зверталася до Кабінету міністрів, до Гройсмана в неприпустимість того, що недофінансовують основні статті захисту, а це субвенції щодо медицини і освіти. Звісно ж, тому в другому читанні ті всі законопроекти, які ми теж не будемо голосувати, не будемо голосувати за державний бюджет, тому що він реально сьогодні не відстоює інтереси простих українців. Українці перебувають за межою бідності, і ті міфічні зростання заробітних плат на рівні там мінімальної зарплати, на рівні 9% там чи пенсії, а в той же час інфляція прогнозована буде більше 20%, це є ніщо, тому що за ті кошти люди нічого не зможуть собі придбати, елементарних речей, які їм сьогодні необхідні. Це і медикаменти, це і одяг, і це дітей відправляти у школу. Люди елементарного собі сьогодні не можуть дозволити. Ми бачимо, що система не міняється. Далі олігархи сидять на схемах, далі відмивають мільярди, а це і на субсидіях, це на енергоринку. На цей рік заклали 55 мільярдів. Минулому році було 51, а на кінець року ця сума майже 100 мільярдів сягнула. Ми розуміємо, що наступний рік у нас ще буде більше. 100 мільярдів гривень, яких відмивається на так званих субсидіях, це є злочин проти народу. Це майже 4 мільярда доларів, які витягують з кишень українців. Закриваються заводи, наша продукція є неконкурентно здатною, ми не можемо виходити на міжнародні ринки, люди втрачають роботу, їдуть за кордон на заробітки, натомість Коболєв, знак Нафтогазу, інша мафія, яка сидить на відмиванні коштів за так звані субсидії, вони на тому наживаються, мільярди з нашого державного бюджету викачують кошти і обкрадають простий український народ. Тому «Свобода» не голосувала за цей бюджет, бюджет геноциду, бюджет знущання над українцями, антисоціальний, антинародний бюджет. Дякую. Дякую.